всім. Зібралися на урочистий новорічний бал. Я вважаю, що він пройшов гарно, весело, радісно, залишив приємні враження усім. Але я пожалуюся на лінійці, на нашому ранку, вітати тих учнів, які брали активну участь в олімпіаді. Були діти, які спали, субота, неділя, але інша була категорія дітей, які вставали, що суботи, що неділі, не насипали, їхали.
будете.